Ви всі чули крилаті слова першого президента: маємо те, що маємо. А Сандуляк каже: ні, маємо те, чого варті. Тому що і першого президента, і всіх наступних, і всіх депутатів, коротше кажучи, владу нам обирали не турки, не німці, не французи, а ми самі обирали. І маємо ту владу, якої ми варті, яку ми обрали. Може, багато дехто скаже, що немає досвіду в нас, але стільки вже можна вчитися. Вже пора і бути грамотними, вміти аналізувати і насамперед усвідомити, що ви єдиний носій влади і суверенітету у цій державі, і що влада має виконувати те, що хоче громада, а не те, що хочеться владі. Я зробив цей вступ до того, що наступні вибори до місцевих рад, які зараз будуть, це особливі. Таких, можливо, ще не було. І особливо тут дуже важливо зробити правильний вибір. В чому особливість? На кінець влада буде переходити не просто до рад, а до місцевих рад. Централізація значить, що реальна влада буде на місцях, так, як і повинно бути. В тому числі і фінансово. Громада має відраховувати, бюджет формуватися в громадах на місцях і відраховувати певний процент на утримання державного апарату, загальнонаціонального, там, армії, Верховної Ради, Кабінету міністрів, коротше говоря, центральної влади. Це буде відрахування йти від кількості людей в даній громаді, а не від того, скільки вони заробили. Все, і тому кожен буде мати те, що заробить. Як працюєш, так і будеш мати. Я не думаю, що це буде дуже швидко. Ми просто не привикли до того. І мені здається, що і ті, хто йде в депутати сьогодні, навряд чи вони собі уявляють, яка відповідальність на них буде, і що треба буде робити, і як працювати. Це має бути не просто там людина розумна чи мудра, а той, хто буде в місцевій владі особливо, він має бути гарним менеджером, гарним господарником має бути, тому що треба буде організовувати все. І влада місцева найлегше має бути підконтрольна громаді. Громадянське суспільство у нас зародилось на Майданах, зараз воно розвивається, і повинен сказати, що Чернівці можуть бути прикладом для багатьох у сенсі становлення громадянського суспільства тут. Суспільство, в якому громада через свої громадські організації впливає на владу, на прийняття владних рішень, контролює владу, і влада її підзвітна. І це має бути законодавчо забезпечено. Якщо тобі прийшли відремонтувати твій під'їзд, чи ще там що-небудь, чи принесли гречку, чи пропонують гроші, це вже основа для того, що ні в якому разі цих людей не можна обирати. Не можна обирати того, хто мільярди тратить на свою рекламу, бо він завтра захоче їх повернути собі. Має кожен, хто йде в депутати, має сказати, чому він туди йде і чого вважає, що саме його мають обрати. Якщо на ці питання не може відповісти, то й нема чого за нього голосувати.